8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Удавали туристів. Українські прикордонники затримали 15 мігрантів з Близького Сходу. Під виглядом подорожувальників ті їхали рейсовим автобусом із Мінська. Під час перевірки документів на пункті пропуску у Чернігівській області заявили, ніби побачили усі принади Білорусі, а тепер прямують милуватися Львовом. Але виявилося, що до Мінська ці люди прибули кілька тижнів тому і одразу рушили до Гродненської області, що межує із Польщею та Литвою. Тож наші прикордонники завернули їх назад до Білорусі. На білорусько-польському кордоні знову неспокійно, але вже на іншій ділянці. Польща повідомляє про нові спроби штурму і затримання біженців. Тетяна Лугунова продовжить. Такі кадри вже котрий день поширюють польські силовики. Щойно настає темрява, мігранти вперто просуваються до межі Євросоюзу. Прикордонники знову затримали біженців, які великою групою намагалися перейти рубіж. Допомагали їм, як стверджують поляки, білоруські силовики. Вони частково зламали паркан і спрямували людей до огорожі. Спробу організованого перетину кордону зафіксували біля селища Дубичі Церковні. На білоруському кордоні зібралася група із 500 осіб. 200 з них прорвалися через паркан і на кілька метрів зайшли на територію Польщі. Їх одразу відтіснили прикордонники і поліцейські. Утім, загалом напруженість на кордоні потроху спадає. У наметовому таборі біля КПП «Брузги Кузниця» наразі ночують кілька сотень людей. Усі інші перемістилися в логістичний центр, розташований неподалік. Там є опалення, туалети, вода і їжа. Залишають табір, власне, Білорусь, громадяни Іраку. З аеропорту Мінська вилетів перший репатріаційний рейс, організований іракською владою. Літак забрав майже 300 мігрантів. Найближчими днями заплановані ще декілька рейсів. Тим часом у Польщі та Німеччині критикують Ангелу Меркель за телефонні розмови з Олександром Лукашенком. Цього тижня канцлерка дзвонила у Мінськ двічі. І критики називають це великою помилкою. Мовляв, таким чином Меркель легітимізувала невизнаного політика. А президент Польщі Анджей Дуда навіть зателефонував своєму німецькому колезі Штайнмаєру, щоб повідомити, Польща не визнає жодних домовленостей щодо мігрантів, ухвалених за своєю спиною. Журналістам вдалося дізнатися деталі першої розмови. За даними німецьких ЗМІ, Лукашенко начебто пообіцяв врегулювати міграційну кризу, якщо ЄС визнає його президентом, зніме санкції проти Білорусі і прийме частину біженців, які нині перебувають на кордоні. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу Інтер. І у Берліні заперечують домовленості з Лукашенком. Німеччина не прийматиме біженців, які застрягли на білорусько-польському кордоні. Про це заявив міністр внутрішніх справ Горст Зейхофер після переговорів зі своїм польським колегою. На східних рубежах України окупанти 5 разів порушували режим тиші за добу. Позиції українських армійців атакували біля Мар'їнки, Кам'янки та селища Нью-Йорк. Супротивник переважно застосовує потужне озброєння, заборонене Мінськими угодами. Іноді буває, що стріляють не прицільно, так аби куди-небудь. Іноді буває, коли досить таки прицільно луплять, тоді вже приходиться іноді давати їм адекватну відповідь. Після цього вони замовкають. Комплексний пакет стримування Росії розробляє Україна разом із західними партнерами. Дмитро Кулеба напередодні розповів про результати переговорів у Вашингтоні і Брюсселі. Серед інших і з керівництвом НАТО. Зокрема, запрошення нашої делегації на саміт організації в Ризі. Наприкінці листопада очільник МЗС оцінює як найважливий знак довіри Альянсу до України. Ми, українські дипломати, зміцнюємо безпеку за 3 напрямами. Союзники, санкції, зброя. Тобто політична підтримка України з боку ключових євроатлантичних партнерів, посилення дипломатичного та санкційного тиску на державу-агресора, досягнення домовленостей про постачання додаткової оборонної зброї для нашої армії. Рівень зараження ковідом в Україні не знижується. Минулої доби 20,5 тисяч інфікованих. Одужали 19 тисяч. 752 людини померли. Нині в червоній карантинній зоні 18 областей. Напередодні до них приєдналася Вінниччина.
Першою дозою антиковідної вакцини щепилися 40% українців. Повністю імунізована майже чверть населення. Це понад 9 мільйонів громадян. Європа посилює обмеження для невакцинованих. У Словаччині з понеділка нещепленим заборонять відвідувати ресторани, торговельні центри, крамниці, спортивні та масові заходи. Аналогічні правила запроваджує і Греція. Невакцинованим дозволили ходити лише до церкви. Водночас Німеччина ухвалила новий багаторівневий локдаун. Суворість обмежень залежатиме від кількості ушпиталених на 100 тисяч населення. Уряд країни також продовжить виплати бізнесу, який потерпає від ковідних обмежень. У Європейському агентстві з лікарських засобів заявили, без масової вакцинації нинішню хвилю заражень не подолати. Минулої доби в Європі зафіксовано понад 300 тисяч нових випадків коронавірусу. Українські слідчі перевірять матеріали журналістів «Белінкет» про спецоперацію із затримання вагнерівців. Про це заявила генпрокурор Ірина Венедіктова. Членів російської приватної охоронної компанії підозрюють у тяжких злочинах, скоєних на сході України. А згідно з оприлюдненим розслідуванням, спецоперацію щодо їхнього затримання зірвала саме українська сторона, начебто заради угоди про припинення вогню на Донбасі. Безпосередньо історія розслідувань, вона є, вона проводиться. І нічого, звичайно, там не зменшилось. Які будуть ще допити проводиться слідство, я думаю, що краще вам запитувати безпосередньо ДБР. Всі матеріали, які проводять журналісти, всі розслідування, які проводяться, нами завжди ретельно вивчаються, завжди долучаються до справ. Тому будуть вивчатися, будуть долучатися. Стан Михайла Саакашвілі після того, як знепритомнів напередодні, стабілізувався. Про це повідомив його адвокат Бека Басілая. Зле політикові стало саме після зустрічі з захисником. З кімнати побачень Саакашвілі винесли на ношах і перевели до реанімації. А ще до цього медики заявили, що він може впасти в кому. Низка патології виникла на тлі 50-денного голодування. Я нагадаю, затримали Саакашвілі 1 жовтня в Грузії. Там він заочно засуджений до 6 років ув'язнення. Закликаю грузинську владу дослухатись до висновків спеціалізованої комісії лікарів та негайно забезпечити переведення громадянина України Михайла Саакашвілі до лікарні, яка облаштована для надання екстрених реанімаційних заходів, де відповідає стандартам надання медичної допомоги таким пацієнтам з урахуванням усіх рекомендацій комісії. Правоохоронці взялися за батьків Миколи Харківського, 16-річного хлопця на «Інфініті», який на шаленій швидкості скоїв ДТП. В аварії загинув водій іншої автівки. Пасажири Харківського, дівчина та двоє хлопців тяжко травмовані. Сам Микола зараз у СІЗО, а правоохоронці розбираються, як так вийшло, що підліток без прав їздив за кермом. Тож батькам Харківського інкримінують одразу дві статті. Невиконання батьківських обов'язків і допуск до автомобіля осіб, які не мають права на кермування. Відповідальність батьків можлива саме за те, що вони надавали можливість особі керувати транспортним засобом, оскільки є ряд відеозаписів у соціальних мережах та засобах масової інформації, де підозрюваний їздить по вулицям Харкова. В разі, якщо вина батьків, одного чи двох з батьків, буде встановлена, то їм буде загрожувати до 5 років позбавлення волі. Є новини у справі щодо іншої резонансної харківської ДТП. Апеляційний суд збільшив заставу Дмитрові Лисенку. Це той водій, який у стані наркотичного сп'яніння збив двох підлітків на пішоході. Серед білого дня він не зупинився на червоне світло. Діти дивом не загинули і досі перебувають в лікарні. Їхні батьки подали позови на 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Минулого тижня суд відправив Лисенка в СІЗО із правом застави 340 тисяч гривень. Прокуратура оскаржила це рішення і суд збільшив заставу до понад 3 мільйонів гривень. Українські туристи, які через смерть учасника групи застрягли в Туреччині, повертаються додому. Раніше їм заборонили виїзд, бо підозрювали в убивстві співвітчизника. Мандрівники стверджували, що загиблий скоїв самогубство. Інцидент стався ще 18 жовтня, коли 8 українців вирушили в похід Лікійською стежкою. У справу втрутилися дипломати, їм вдалося пришвидшити досудове розслідування і заборону на виїзд для наших громадян зняли. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.